подій України та світу дізнатися в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. На межі війни Сполученим Штатам погрожують за вбивство іранського генерала, кого зачепить помста. Старовинні листівки та раритетні іграшки, де в Україні можна побачити незвичний антикваріат. Різдвяні пожертви, політична прихильність у грошовому еквіваленті. Скільки наколядували кандидати у президенти США? 8 дітей постраждали внаслідок вибуху у сільському клубі «Угнева» на Тернопільщині. Підліткам від 12 до 17 років. У них опіки шкіри першого та другого ступенів. Усі в обласній лікарні. Перед Різдвом діти готували виставу для вертепу, зібралися в клубі для репетицій. У той час у сільську раду прокладали газ. Це, ймовірно, і спричинило витік та загоряння. У поліції відкрили кримінальне провадження. Підключили газ у сільську раду. Проте, можливо, не перевіривши при закінченні робіт, який тиск в цій трубі, чи є витік газу з труби, підключили цю газову трубу до старої, скажімо, гілки, яка була десь вже забута, закинута. І, власне, в цю стару гілку потрапив газ, який повернувся назад в приміщення клубу, десь приблизно там пів метра до власне, фундаменту селищного клубу знайшли оцей стару трубу, і якимось чином він собі знайшов місце, просочувався цей газ всередину в клубі, коли його вже зібралася та кількість, що він здетонував. За минулу добу ворог один раз порушив режим тиші на Донбасі. Наші позиції обстрілювали з гранатометів та великокаліберних кулеметів поблизу Новолуганського. Двоє військових отримали поранення. Про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левонок. Я хочу, щоб тишина була вже. Не надо вже. От тільки такої бажаної тиші на передовій як не було, так і немає. Триває окопна війна з гранатометами, кулеметами та підступними поодинокими пострілами із снайперських рушниць. Снайпера іменно регулярних військ сюди приїжджають більше, як на тренування, на ротацію, я не знаю. Ну, в принципі, це помітно, що от коли буває тишина, да, менше снайпера працюють і менш професіонально, а потім просто самі бачимо, що вже заїжджають конкретно обучені і дуже добре підготовлені люди. Позиції армійців у районі Авдіївки – сумнозвісна промка. Відстань до ворога – лічені метри. В окопах здебільшого молоді хлопці. Доля та історія кожного вражають. З борщу забрав документи, ну, з технікою одразу і пішов на контракт. Це Ілля. Йому 21. Родом із Нової Каховки, що на Херсонщині. На війні вже 3 роки. Майже безперервно. Зброя, вибухи та смерть – це все, що хлопець бачив, відколи досягнув повноліття. Не раз його життя висіло на волосині. Не раз було таке, що сиділи на посту, нас кроють і все. І ти от це сидиш і давай там думаєш, ну все, зараз прилетить там, обвалиться і все, і будеш там. Ілля не приховує, служба у промерзлих окопах під кулями та снарядами тяжка і небезпечна. Не кожному до снаги. Серед друзів і ровесників, таких як він, небагато. Ну, якби 18 років, кому захочеться от це там, по чим-то приказами, там, знаходитися в окопах, там, постійно ходитися, жити з крисами, там, грязі, там, таке. Утім, хлопець каже, його з маличку виховували, як захисника. Воспитання. Так, у мене теж дід воєнний. Ну, дідусь воспитував, як постійно ще при Совєтському Союзі там не служив, ні мужчина там таке. Ти говорив, іди в армію, як би, ну, тобі полезно, чи ти характер об'є. І тут, посеред руїн та небезпеки, і справді виробилися певні риси характеру. Ілля каже, цього року хоче пожити мирним життям. Але свій бойовий досвід у шухляду він не ховатиме. За першим покликом обіцяє повернутися на передову. Вже якби на гражданці будь-яка проблема, якби викажеться мелочі після цього всього пройденого етапу. Якби намного буде проще і устроїтися там куди-то, і там з будь-яким колективом вже буде проще, якби там налагодити отношення. Із Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Політики, які можуть наблизити завершення конфлікту на Донбасі, рейтинг впливових персон опублікували у французькому міжнародному прес-агентстві «Факта Медіа». Хто ж потрапив у топ-10, дивіться далі.
Перший у списку світових лідерів, які можуть наблизити мир в Україні, президент Росії Володимир Путін. Друге місце посів глава української держави Володимир Зеленський. Третє у французького лідера Еммануеля Макрона. Четверта в рейтингу канцлер Німеччини Ангела Меркель. На п'ятій позиції президент США Дональд Трамп. Шосте місце посів голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. У топ-10 також потрапив президент Білорусі Олександр Лукашенко. У нього восьме місце. Далі йде глава європейської дипломатії Джозеф Борель. І замикає десятку спецпредставник ОБСЄ на переговорах у Мінську Гайді Грау. У 2020 році на Україну чекатиме дефолт, якщо не вжити термінових заходів. Про це попереджає голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Причиною називає фінансово-кредитну кризу в Україні, а також рекордне падіння промисловості у 2019 році. Якщо ж парламент ухвалить земельну реформу, то на країну чекають ще й криза у сільському господарстві та зростання цін на продукти. В «Опозиційній платформі за життя» ситуацію в країні пояснюють непрофесіоналізмом уряду. Переконані, що вийти з кризи можливо, якщо змінити керівництво економічних та фінансових відомств, а також невідкладно сформувати уряд національного порятунку. Не вщухають пристрасті довкола вбивства Касема Сулеймані, сірого іранського кардинала. Напередодні він загинув унаслідок американського авіаудару. І в Іраку, і в Ірані закликають помститися Сполученим Штатам, а в Америці бояться Третьої світової. Чи вибухне нова війна? Далі в сюжеті. Багатотисячна жалобна процесія в центрі Багдада. Під вигуки «Смерть Америці» прощаються з Касемом Сулеймані. Для багатьох іракців, особливо військових, іранський генерал був визначною постаттю. Нині ж їх найбільше обурює те, що Сполучені Штати завдали удару по їхній території. Сулеймані ліквідували неподалік аеропорту Багдада. Це масове зібрання – знак того, що американці мають залишити наш регіон. Усі іракські політичні партії підтримують цю позицію. США грубо порушили міжнародні норми. У неділю тіло генерала транспортують на батьківщину. У вівторок поховають у Тегерані. Тим часом там теж не вщухають демонстрації. Люди закликають владу відплатити Америці та її союзникам за смерть національного героя. Ми хочемо, щоб іранська влада жорстоко помстилася, щоб вони стерли з лиця землі ворогів, які вбили нашого великого генерала. Влада Ісламської республіки поки що лише вкотре погрожує помстою. Застерегли, під удар можуть потрапити військові кораблі США у Перській затоці, а ще столиця найбільшого близькосхідного союзника Америки – Ізраїлю. Американці думали, що вбивство Сулеймані вирішить усі їхні проблеми. Але вони помиляються. Тепер на них чекають ще більше складнощі. Генерал Сулеймані зробив величезний внесок у процвітання Ірану. Якби не він, хто знає, яким би зараз був Близький Схід. Касема Сулеймані називають архітектором іранської могутності в регіоні. Він очолював лише один із підрозділів корпусу вартових ісламської революції – це еліта Збройних сил республіки. Утім, вважався другою людиною в країні після самого Аятоли. Координував спецоперації по всьому Близькому Сходу і вибудовував мережу сил, лояльних Тегерану і вороже налаштованих до США. За повідомленнями деяких джерел, саме Сулеймані організував штурм американського посольства в Багдаді кілька днів тому. Тож Дональд Трамп своє рішення ліквідувати генерала виправдав тим, що він винен в атаках на американських громадян. Сулеймані мав хворобливу пристрасть до вбивства невинних людей. Він допомагав терористам. Зараз ми можемо бути спокійними. Його злим задумом покладено край. Та навіть у самих Штатах неспокійно. У Конгресі обурилися, що Трамп не попередив нікого про таку важливу операцію. А соцмережі гудуть про Третю світову. Американці злякалися, що ось-ось почнеться війна з Іраном, і навіть завалили сайт призовної служби США. Та за словами аналітиків, збройного конфлікту чекати не варто, хоча Іран може вдатися до дрібних провокацій. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. На Тернопільщині не вщухає релігійне протистояння в селі Стінка. Дійшло навіть до бійки. Чому та чому це завершилося, розкажуть мої колеги. Ну, заставили би то забрати, якщо мали пістолет, я розставлю, що мені писати поставити. І не піти нахер штраф, якщо не мали пістолет. Село Стінка. Вечір. Кілька десятків представників Православної церкви України зривають ворота і заходять на подвір'я, де мешкає священник Української Православної церкви із сім'єю. Тут же поруч і будинок, що вже півроку як облаштували під храм. І на якій основі ви тут живете взагалі? Ви хоч раз покажіть. От є органи влади. На основі чого ви живете? Я тут жив і тут живу. Ні, на основі чого? Поки що ви не, на основі чого ви живете? Не висували мене.
Ні, я не виселив нічого. Я питався, ну, ви тому покажіть, я живу. Що було. Бо ви кажете, що не моє подвір'я. Воно моє, моє громади. Ми разом. Ну, інша громада є. Немає громади. Ви покажіть документи. Релігійне протистояння у Стінці почалося ще на початку минулого року. Тоді на сільських зборах частина жителів вирішила перейти до новоствореної православної церкви України. Вони незаконно перереєстрували наш район підписами греко-католицької громади неповнолітніх дітей. Та по два рази підписувалися. Ми подали в суд на незаконну перереєстрацію нашої громади. Щоправда, спочатку обидві громади змогли домовитись і навіть кілька місяців проводили почергове богослужіння. Та одного дня перед представниками Української православної церкви двері храму зачинили. Вони поміняли замки. Ми приходимо на відправу так, як ми мали з обіда, і то вони вже нас не пускають. Священник прийшов туди на подвір'я, вони вже не пускають ні нас, ні священника, ні нікого. Щоб не загострювати конфлікт, віряни УПЦ облаштували для богослужіння старий будинок, який орендують уже багато років. А вчора тут встановили і церковний дзвін. Це не сподобалося представникам ПЦУ, які гуртом прийшли його знімати. Зняли дзвін з тої споруди, яку вони зробили. До того часу вони зняли браму. Брами до сих пір ми не знаємо де. Після того вони нам сказали, що вони йдуть вирішувати, і в них є десятка, і опечатувати наш храм, якому ми молимося. Коли люди йшли туди, захищали, вони їх там і побили, і штовхали. Найбільше дісталось пані Марії. В жінки травма голови. Вона звернулась в поліцію. Як всі прибігла наша громада захищати своє майно, і я прийшла. І я не встигла до тих сходів до бічі. Я так стала, встановила, бо там багато людей було. Я стала, мене ззаду підбігає, як упалив голову, і я так полетіла. Потім ще копнув мене, і упала, і ще й вдарило голову, у мене голова сильно болить. Храм нині зачинений, двері опечатані. Сільський голова переконує, конфлікт спровокували саме представники УПЦ. Вони спровокували, їм перші були заборонили дзвін класти, вони вже вчора поставили, люди збухнули і пішли. Там більше ніякого конфлікту немає і не було. Там написали, що діло в судах і щоб вони ніяких конструкцій не клали, їх було попереджено тому місяць. На даний час ми з ними розірвали договір взагалі. Розірвали ще в серпні з ним договір і заключили з ПЦУ договір. На земельну ділянку і на будівлю. Ось документ, договір оренди землі, підписаний з нашою громадою. Орендна плата вноситься орендарем, тобто нашою громадою, у формі та розмірі 1135 гривень 40 копійок в рік. Чи законно відбулися зміни релігійної громади, має вирішити суд. Тим часом віряни УПЦ запевняють, на майно не претендують і зведуть новий храм. Тому просять сільську раду виділити їм землю, а ще не перешкоджати проводити богослужіння. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал Інтер. Мрії досяжні. На Закарпатті чоловік змайстрував карету і їздить нею селом. Місцеві жителі не дивуються, а навпаки запрошують на забави та весілля. Тепер у чоловіка цілий кортеж з трьох карет. На одній з них покаталася і наша Мар'яна Мартин. Петро Гаврилик – вівчар. Має в господарстві 500 овець. А віднедавна чоловік освоїв нову для себе професію – кучера. Коні слухаються, коні нормально. Є команда, тому що то дорога, то не просто тягнути віз. Кілька років тому під час подорожі Румунією Петро побачив коней в упряжці з гарною кованою каретою. Відтоді загорівся мрією. Захотів і собі змайструвати такий розкішний повіз. Я коли прийшов до кузнеця, то я сам собі так у голові сфантазував, як то має бути. То все треба було вищитати, розвороти, щоб то не перекидалося. І я коли кузнецю зробив чертеж на такому ДСП, він каже, що то буде? А я кажу, то будемо робити таку карету. І потихеньку ми її так зробили. Спочатку шукав деталі, згодом зробив макет. Відтак разом із місцевими ковалями взявся до роботи. За півроку став єдиним на Закарпатті власником кованої карети. З-за кордону привіз і спеціальні обладунки для коней. Треба на нього одіти раз на головник. Одіваємо на головник. То все. Треба одіти, коня треба почистити його і запрягати в карету. Скільки?
скільки коштів вклав у мрію, чоловік не зізнається. Каже, сума така, що як дружина довідається, вижене з дому. Він собі придумав таке зробити, та помогли йому. Не дуже ж часто шкатає, ну. Ну, та пойте зараз це повезе. На сьогодні в Петра справжній кінний екіпаж із трьох карет. А сам чоловік бажаний гість на всіх сільських забавах і весіллях. Окрім того, проходу не дають місцеві дітлахи. Вони здалеку чують, як їде загадковий сусід. Той круто дуже, як у казці. Петро зізнається, втілити мрію часом нелегко. Однак результат того вартий. Чоловік радіє, що його карета тішить інших. І з задоволенням катає маленьких пасажирів, не відмовляє і дорослим. Коні запряжені та причепурені. Кучер на місці. Тож сміливо можемо вирушати у Новий рік. Рушаємо! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Новорічні раритети, старовинні ялинкові іграшки колекціонує житель Хмельницького. Має близько 1000 прикрас віком від 40 до 50 років. Секрети догляду за крихкою красою, дізнавалися наші кореспонденти. Солдати, космонавти, фрукти і казкові герої, яких лише іграшок немає в колекції краєзнавця Ігоря Байдака. Їх почав збирати 2 роки тому. Я відвідую періодично антикварні магазини. І 2 роки тому, зайшовши в нас маленький антикварний магазин, я побачив медведика, там іграшки так от підвішені новорічні, в такому комбінезончику, таке, як от в садочку ми гралися, як я був маленький. І він мені якби ні до чого, але я сказав, можна цього медведика? І потім так само... Я зрозумів, що медведику скучно. Я купив йому друзів. Ідеєю так захопився, що почав скуповувати іграшки сотнями, щось придбав на блошиних ринках, за окремі доводилося змагатися на торгах. Середній вік святкових прикрас – 40-50 років. Ось вам ракета. Летить Юрій Гагарін в космос, і ось появляється ракета. Звичайно, на ракеті хто полетів? Космонавт. Да? Це, причому, подивіться, це перші космонавти, вони, направду, як живі. А ця величезна скляна куля завбільшки з людську голову – найбільший і в той же час найкрихкіший експонат. Її Ігор Байдак придбав минулого року за 300 гривень у львівського антикварника. Кулі ці видуваються, бо я це бачу багато разів на власні очі, з медичного скла. Це, взагалі, дороге задоволення. Да? От. І чому? Тобто, можна подумати, що можна... кулю необмежено зробити, але далі скло вже просто може не витримати, розумієте, да? Деякі іграшки колекціонерові дарують друзі та родичі. Ось ці новорічні оздоби із бабусиної скрині принесла колега. Стояли заховані далеко, згадали, що вони є, і вирішила. Все-таки вони мені не потрібні, краще хай будуть на виставці. Зараз у колекції Ігоря Байдака близько 1000 новорічних прикрас. Частину з них автор презентує містянам. Виставка безплатна. В цьому і велика радість. Тому що, я думаю, молодь таких іграшок не бачила, а люди, хто трошечки постарше, ті згадують своє дитинство. Ти поринаєш відразу в якусь фантастику, і в тебе хоч снігу в нас на вулиці нема, але ми поринаємо зразу в свято. За кожною іграшкою потрібно доглядати, немов за немовлям, жартує колекціонер. Тому експонати зберігають в пластикових контейнерах. Кожна прикраса у харчовій плівці для герметизації. Дивіться, наскільки, бачите, ніякого, і ось вам лисичка-сестричка, ніяких просторів. Тому, бачите, саме харчова плівка, вона пристає, прилипає, неможливо, все, ось, як дитинку, немовлятку, все, загорнули, все, чик. Побачити новорічну красу можуть усі охочі. Виставка раритетних прикрас триватиме до старого нового року. Галина Якушко, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Подробиці телеканал «Інтер», Хмельницький. А у Львові запрацювала виставка антикварних поштових листівок 19 століття. Українські колекціонери зібрали рідкісні листівки новорічно-різдвяного циклу. Що писали, який вигляд мали карткові повідомлення у минулому, розкаже Христина Гашенко. Новорічні вітання, пшеннощав часу, Галін. Тобто, поштівка для чого взагалі була створена? Для того, щоб коротко передати емоції. Таких листівок тут сотня, кольорові та чорнобілі. Одна з найдавніших у світі українська поштівка 1890 року. Зображені ангел, Святий Миколай із санчатами і подарунками. Вітання на титульному боці. І лише з 1904 року їх почали писати на звороті. Поштовий союз прийняв рішення, щоб замало місця люди хотіли якісь
почуття, щось розповісти, в текст написати. А так як текст мав маленьку білу плямочку, і ти на тому, на тій плямочці отут видно, як вони дрібненько-дрібненько пишуть це, то вирішив розділити, і тоді вже був адресат, а з другої сторони вже писався текст. На виставці рідкісні поштівки з творів українських митців Олени Кульчицької, Осипа Куриласа, Святослава Гординського. Утім, є листівки з Польщі, Франції, Англії та Італії. Іноземні поштові картки належать колекціонерці Оксані Бобошко-Вандерховен. На них зображена жінка. Листівки взагалі епохи сецесії, тобто найтакого активнішого розквіту поштової ілюстрованої поштівки. Це мало того, що це була епоха вся така заквічена, вся така декорована. Це знайшло відображення і на поштовій листівці. Рідкісні листівки колекціонери знаходять за кордоном на блошиних ринках, в антикварних магазинах і навіть купують їх на аукціонах. За одну таку можна викласти кілька сотень доларів. Колекціонери зізнаються, часто трапляються і підробки. Я просто їх беру в руку і я чую це пальцями. Тобто, чи це є така відксерована дуже хорошої якості поштівка, чи це є старенька. Це навіть інша якість паперу. Тобто навіть по паперу можна. Папір, який ви берете на дотик, ви теж він багато в чому говорить, якого періоду поштівка. Це ціле мистецтво. Перші поштові картки коштували чимало, тож їх надсилала тільки еліта. Вітати зі святами листівками було модно й стильно. Сьогодні екскурсоводи констатують, про поштівки сучасне покоління забуває. Перевагу віддає електронним повідомленням. Коли ходять отакі туристи або отакі, я питаю, як називалося СМС в часи середньовіччя або в 19 столітті. Виявляється, існувало два слова, які звучали як листівка, поштівка або лист. От. Я кажу, коли ви писали останній раз своїй бабусі привітання на листівочці? Всі роблять круглі очі. Щоб привернути увагу суспільства до давніх традицій, львівські колекціонери планують частіше показувати свої знахідки. Наступного разу львів'янам і гостям міста презентують колекцію поштових карток із зображенням жінки і стилю. А звернути увагу на тодішню моду планують, використавши атрибутику тієї ж епохи. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. У Києво-Печерській лаврі виставили раку з мощами святителя Луки Кримського. Святиня перебуває у Христово-Здвиженському храмі. Про життєвий шлях преподобного Луки, який, до речі, був відомим лікарем, дивіться далі в сюжеті. Архієпископ Лука Войно-Ясенецький – один зі святих сучасності. Його життєпис яскравий, доволі непростий. За свої православні переконання, архієпископу довелося заплатити 11 роками поневірянь по тюрмах і засланнях. Утім, усе його життя органічно поєднало два служіння – за операційним столом – людям і на святительській кафедрі – Богові. Будучи 8 років на Кримсько-Сімферопольській кафедрі, сліпим управляв. И когда написал прошение, чтобы его освободили от занимаемой должности, патриарх Алексей I поставил резолюцию: «Ваше Высокопреосвященство, деревья умирают стоя». Прошло не так много лет, я был свидетелем великого торжества, когда были прославлены нетленные останки святителя Луки Войно-Ясенецкого в Симферополе і причислен к ліку святих. Народився святитель у Криму. 1889 року переїхав до Києва. Саме тут він закінчив медичний університет. Лікар-хірург, професор Лука Войно-Ясенецький є автором численних медичних творів. Свою ж пасторську діяльність він почав у 20-х роках минулого століття, після смерті дружини. Він не покинув лікарської справи. А він побажав служити Богу і служити людям. Це можливо. І люба професія, чи ти журналіст, чи ти лікар, чи ти сталевар, це можна поєднати, якщо ти це тільки бажаєш. Одне одному не мішає. Наприкінці минулого року до Києво-Печерської лаври доставили ковчег із частинками мощей святителя. Не ми приїхали до святителя Луки, а він до нас приїхав сюди. Навіть зараз у мого знайомого нейрохірурга, в нього є книжки святителя Луки, які він і до цих пір ще вивчають хірургію по творам цього великого нашого святого. Дуже я довольна, що я попалась в лавру. Я вперше тут. І таке захоплення, що таке відчуття дуже прекрасне.
Дякую Богу, що Бог є. Помолитися біля мощей Святого Луки всі охочі зможуть у Києво-Печерській лаврі до 25 січня. Ірина Розова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Не колядували на Різдво та Новий рік. Американці не тільки купували подарунки собі та близьким, а й ще щедро переказували гроші кандидатам у президенти. Та настільки активно, що два претенденти на найвищу посаду зібрали рекордні кошти. Скільки саме їм дісталося і чи підтримують доларом Дональда Трампа, Дмитро Новченко вивчав фінанси американських політиків. У Штатах кандидати у президенти зараз святкують, адже купуючи подарунки під ялинку, американці і про них не забували. Сенатор-демократ Берні Сандерс, вочевидь, і сам здивувався. В четвертому кварталі 2019-го прихильники надіслали йому 34,5 мільйони доларів. До того ж, значну частину цієї суми саме у грудні під Різдво. Для Сандерса це особистий рекорд. Гроші отримав майже вдвічі більше, ніж минулого літа. Всього за час кампанії переказів було майже 2 мільйони. І якщо розділити, то в середньому кожен прихильник надіслав сенатору лише 18 доларів. Здавалося б, смішна сума. Але в підсумку накопичилися величезні гроші. Сандерсу несподівано вдалося наколядувати під Новий рік навіть більше, ніж лідеру перегонів, колишньому віцепрезиденту Джо Байдену. У того в штабі повідомили, за четвертий квартал 2019-го зібрали майже 23 мільйони доларів. Байден таким чином поступився Сандерсу, хоч і в нього сума святкових переказів від прихильників рекордна. А пожертвувати гроші дуже просто. Багатьом американцям щотижня приходить по кілька імейлів, підписаних прізвищами кандидатів. Ось у мене цей, наприклад, від Джо Байдена, і тут є опції. Пожертвувати 15 доларів 25, заплатити 500 або навіть 1000, і все просто. Ти натискаєш, вказуєш реквізити кредитної картки і таким чином фінансово підтримуєш політика, який тобі подобається. За правилами, за всю кампанію від однієї людини кандидат може отримати не більше, ніж 2800 доларів. Але так багато і не потрібно. Здебільшого політикам сиплються дрібні перекази. Щоправда, не всім. Американська письменниця Мар'яна Вільямсон, а вона теж у президенти країни зібралася, днями звільнила співробітників свого передвиборчого штабу в усіх штатах країни. Власних грошей на кампанію було не так і багато, а підтримувати фінансово американці не хотіли. Мабуть, вважали достатнім, що вони її романи купували. А от у Дональда Трампа справи набагато кращі. За четвертий квартал 2019-го, а сюди включили і рекордні пожертви грудня за час Різдва та Нового року, чинний президент отримав від виборців 46 мільйонів доларів. Більше, ніж будь-хто із його суперників, демократів. Він і сам людина не бідна, але витрачати власні кошти немає потреби. За час кампанії американці переказали Трампу 143 мільйони доларів, із яких близько 100 він і досі не витратив, так і лежать на рахунках. І в цьому феномен Трампа. Чим сильніше противники намагаються його від влади усунути, тим активніше прихильники гроші надсилають. Тож і збори за три останні місяці на фоні імпічменту рекордні. І в штабі кандидати цьому радіють. Кажуть, так, кожен новий скандал б'є по рейтингу, втім забезпечує нові грошові перекази від групи підтримки з американської глибинки. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Яка довжина різдвяного пирога рекордсмена, хто пустив з молотка чарівні палички Гаррі Поттера та яке фото із британською королевою вважають одним із найбільш унікальних? Про це та інше далі в нашому огляді. Букінгемський палац опублікував фото британської королівської родини. На фото Єлізавета ІІ, син принц Чарльз, онук принца Вільям та правнук Джордж. Чотири покоління монаршої сім'ї привітали британців із початком нового десятиліття. У такому складі вони з'явилися на портреті лише вдруге. Минулого разу подібне фото зробили у 2016-му до 90-річчя королеви. У М'янмі вуличними змаганнями відзначили День Незалежності. Дорослі й діти розважалися, намагаючись із зав'язаними очима спіймати качку або відібрати в суперника кокос, обмазаний олією. 72 роки тому М'янма, колишня Бірма, відокремилася від Британської імперії. Веселі святкування, кажуть організатори, допомагають об'єднати людей різних національностей, які населяють країну, та досягти порозуміння. Модний дім Луї Вітон вирішив закрити магазини у Гонконгу. Крамниця площею понад 3 тисячі квадратних метрів розташована у фешенебельному районі міста. За оренду бренд щомісяця платить більше як півмільйона доларів. Але в регіоні вже півроку тривають масові протести, що нерідко закінчуються погромами та сутичками з поліцією. Бійки неодноразово ставалися і в торговельних центрах, тому низка компаній вирішила призупинити діяльність.
Пиріг завдовжки 520 метрів спекли в мексиканському місті Халапа. Десерти з начинкою з ягід, фруктів та сиру містяни приготували до свята Богоявлення, що відзначають 6 січня. Пиріг символізує корону трьох царів, які першими прийшли вклонитися новонародженому Ісусу Христу. А глазур та ягоди – це коштовності. Гроші на кулінарний витвір зібрали в рамках благодійної акції. Пригостили випічкою всіх гостей свята. Співробітник кіностудії Warner Brothers украв зі знімального павільйону інвентар до фільму «Гаррі Поттер». Серед речей – чарівні палички, брелочки, значки та інші інструменти магії. Колеги помітили, що реманент чоловік ховав під своїм робочим столом. Поцуплене продував на популярному веб-сайті. Загальна вартість атрибутики – 48 тисяч доларів. Крадія засудили до 14 місяців ув'язнення та виправних робіт. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.